Туреччина не визнала незалежність Каталонії. Уряд Туреччини не визнає одностороннє проголошення парламентом Каталонії незалежності регіону. Відповідну заяву опубліковано на сайті МЗС країни. Ми уважно стежимо за подіями в Іспанській автономії Каталонії. Рішення парламенту регіонального уряду Каталонії про проголошення незалежності не є кроком в правильному напрямку. Повага територіальної цілісності і Конституції Іспанії. А також воля іспанського народу є основоположними. Односторонні решени парламенту не відповідає конституції і законам Іспанії і не відображає волю Іспанії, а також людей цього регіону йдеться в заяві. У турецькому міністерстві висловили надію, що регіональний уряд Каталонії не наполягатиме на цьому односторонньому рішенні, яке не має конституційної легітимності і може привести до напруженості і ескалації, а також що сторонам вдасться впоратися зі зростанням напруженості, і проблема буде вирішена в рамках демократії і верховенства права. Нагадаємо, 27 жовтня парламент Каталонії оголосив про незалежність за підсумками референдуму. Проведеного в автономії 1 жовтня, Мадрид оперативно відреагував і застосував передбачений Конституцією механізм для таких випадків, і скасував автономію Каталонії. Дії Барселони не підтримав президент Євросоюзу, а також уряд США Німеччини та Франції. Глава МЗС України Павло Клімкін заявив, що Україна підтримує територіальну цілісність Іспанії в рамках міжнародно визнаних кордонів за матеріалами сайту Ньюс.